Мене звати Дар'я. Я навчаюся у 5 класі. Мені 10 років. Я займаюся вокалом, танцями, фортепіано. Мрію стати блогером та співачкою. Хочу набрати свою аудиторію. Хочу спробувати себе у чомусь новому, наприклад, фотографії. А зараз я заспіваю пісню із репертуару Майлі Сайрус «Wrecking Ball». Слухайте та голосуйте за мене. Say I just walked away, I will always want you.